Доброго дня! В даному відео ми розповімо про запуск системи StarXS Launcher. Для цієї програми на вашому комп'ютері повинна бути встановлена Java старша версія 1.6. Інформацію по встановленню Java ви можете знайти на нашому сайті. Якщо на поточний момент ви вже маєте встановлену Java, для початку роботи в StarXS Launcher вам необхідно зайти на сайт Укрсиббанку, обрати розділ середньому та малому бізнесу. Далі – інтернет-банкінг StarXS. Нижче на сторінці ви можете знайти посилання StarXS Launcher. Далі необхідно обрати із списку архів, який відповідає вашій операційній системі. Зберегти архів на ваш комп'ютер. Обов'язково необхідно його розпакувати. Рекомендується використовувати кореневий каталог вашого комп'ютера. Це може бути диск C, D або ж інший диск на вашому комп'ютері. Ми рекомендуємо використовувати вам диск C. Розпаковуємо архів. Далі переходимо безпосередньо до диску C і знаходимо на ньому папку з нашими файлами. Для початку роботи в системі StarXS Launcher вам достатньо запустити файл StarXS. Бажаємо вам успішної роботи!